Зараз великий монастирський бароковий комплекс не в найкращому стані. І зовні, і всередині на ньому залишила свої відбитки історія. А була вона непроста і багата, як на зле, так і на добре. Мешканці Великих Дедеркал із гордістю стверджують, що саме у цьому костелі, збудованому католиками-реформаторами, хрестили маленького Гуго Колонтая, який народився у Великих Дедеркалах у 1750 році. Чи справді хрестили тут, ще потребує дослідження. Багато версій існує, що саме в цьому храмі хрестився видатний польський діяч, творець, один з творців першої польської конституції 3 травня Гуго Колонта, який народився в Великих Дедеркалах. По історичних даних, що храм почав будуватися в 1733-34 році і вже почав діяти, як офіційно повністю почав діяти в 1754 році, а відповідно на всю кругу він був один польський такий великий храм. Із часом навколо костелу виростають високі мури і вежі, а ще келійний корпус із внутрішнім подвір'ям. У 1795-му Великі Дедеркали за третім поділом Польщі відходять до імперії Романових. Попри це, як католицький, монастир діяв аж до 1891 року. Зрештою, храм стає православним і свято-миколаївським. Як свідчить напис на мідній дошці, знайденій у 1992 році у його стінах, цей чесний храм в ім'я Спасителя Христового Миколая Чудотворця Мерлікійського при учительській семінарії в селі Великі Дедеркали, приведений в благопристойний вигляд за обрядом Святої Православної Церкви в перший рік успішного царювання благочестивішого правителя імператора всієї Русі самодержця Миколи Олександровича II і освячений архієпископом Волинським і Житомирським Модестом 11 червня 1895 року. До Першої світової війни, до 1915 року була вчительська семінарія. Тут викладацьку діяльність здійснював визначний художник на той час Лазарчук, Андронік Лазарчук. І говорять старожили, що була унікальна бібліотека. Але в 1915 році, під час, коли вже бойові дії підійшли до Почаєва, і він був взагалі семінарія була, і вчительсько-духовна семінарія була евакуйована в місто Бахмут Донецької області. У 1920 році храм був знову римо-католицьким, а в 21 році в монастирі містився батальйон корпусу прикордонної охорони. Як тільки Великі Дедеркали відійшли у 1939 році до СРСР, в монастирі розташувався райвідділ НКВС. У підвалах обладнали камери для допитів. У Другу світову в комплексі містився осередок польської самооборони. Нині у церкві лише фотографія чудотворного образу Спасителя, заради якого історично цей храм із будували. Сама ж ікона, розповідають місцеві мешканці, знаходилась у церкві до 1943 року, а потім її вивезли, кажуть, до Польщі. У повоєнний час в монастирі був і кінотеатр, і будинок перестарілих, а в 1976 році у монастирі і храмі на 20 років розмістили виправний заклад для алкоголіків, єдиний у Тернопільській області лікувально-трудовий профілакторій. Сам костел 18 століття перетворили на двоповерховий цех. Стояли токарні станки, стояли фрезеровочні станки, на другій половині стояв сварочний цех. Коли стояли тут токарні станки, стояли, ця вібрація йшла, і воно то все почало осипатися. І воно почалася така руйнація. Вон, навіть зараз по стінах йдуть шви, осадки фундаменту. Після ліквідації ЛТП, відповідно до указу президента України про повернення культових споруд, у 1993-му церкву передали громаді. І вона почала діяти як храм Святого Миколая Української Православної Церкви Київського Патріархату. Відтоді прихожани намагаються привести церкву до ладу. Роботи ще тут вистачає. Тут ще цього, бачу, вже натягнеться більше 15 років. Є цього. Ну, то скільки хто може, але люди стараються цього робити. А щоб його докінчити повністю, то нема фінансів, щоб його доробити так нормально, щоб зайти, щоб подивитися. І тим більше, що зараз наше турбує наружня робота фасаду з вулиці. Ну, найстрашніше, що в нас зараз дивиться на пів території району.